Сьогоднішня акція цілком присвячена саме медичним та дослідницьким канабісом. Тобто легалізація використання канабісу в медичних і дослідницьких цілях, не в рекреації. Тобто мова йде лише про те, щоб надати можливість канабіоїду використовувати згідно з протоколами медичними при лікуванні. А так, для того, щоб була можливість проводити медичне дослідження. І це не є питанням наркополітики. Це є питання людяності та здорового глузду. Тому що, якщо ми маємо можливість полегшити, по-перше, в першу чергу для безнадійно хворих людей, їх страждання. І є препарати, по яким доведено, медично доведено, клінічними дослідженнями їх ефективність, і з якихось незрозумілих маркувань ми цього не робимо, то це є питання нелюдяне. Це не є питанням. По-друге, якщо в нас легально використовується вже багато десятиріч опіати, тобто препарати з дуже важкими наслідками, з дуже високою звичкою до них, і при тому ми забороняємо використовувати канабіоїди, які мають ще найменше сотні разів менше побічний ефект, то це є проявом відсутності здорового глузду. Тому ми вимагаємо від Верховної Ради розглянути законопроєкт про дозвіл на використання канабісу і канабіоїду у медичних та дослідницьких цілях. Ці ліки дуже широко використовуються, вони дуже гарні, вони допомагають від багатьох захворювань, але у них є одна проблема. Інколи вони не працюють. Інколи біль настільки сильний, що отаких ліків вже не вистачає. Біль після операції, проблеми посттравматичного синдрому, біль ракових захворювань, біль на хіміотерапії. І тоді я би показав вам інші ліки. Ліки, котрі лікують те, що я перечислив. Ліки, котрі можуть полегшити цей біль. Але, на жаль, ці ліки у нас заборонені. Всім бажаю здоров'я і бажаю, щоб цей закон був прийнятий і людям було можливість полегшити свої страждання. Дуже дякую.